Без виз в Эмираты. Об отмене визового режима для украинцев договорился Петр Порошенко во время визита в Дубай. На переговорах с премьером страны решили, что новый режим въезда для украинцев в Объединенные Арабские Эмираты заработает с декабря. Сейчас, напомню, виза в эту страну стоит $80. Лише минулого року 112 тисяч українців, які посетили Дубай, стояли в чергах, коли вони намагалися отримати візи. На сьогоднішній день більше цього буде не потрібно. І вже в грудні місяці, коли після обміну нотами ця угода вступить в силу, українці можуть вільно подорожувати ще однією надзвичайно важливою і привабливою для нас країною.